В області стрімко збільшилась кількість шахрайств у мережах. 30 вінничан від початку нового року стали жертвами онлайн та телефонних аферистів. У середньому за день до поліції звертається двоє постраждалих. Так, 80-річний чоловік перерахував 21 тисячу гривень, начебто на лікування знайомого. Зловмисник зателефонував пенсіонерові та переконав, що потребує допомоги. Не розібравшись, з ким говорить, дідусь віддав усе, що мав. Довірливими виявляються не лише люди поважного віку. Потрапив на гачок аферистів і 36-річний вінничанин. Купився на інтернет-пропозицію придбати дешеве пальне і переказав 5 тисяч гривень. Звісно, ані його, ані грошей не побачив. Головні такі шахрайські схеми, за якими вони обдурюють людей довірливих, це вони телефонують і під виглядом банківських працівників отримують у довірливих людей персональну інформацію, яку ні в жодному разі не можна розголошувати. Це свої персональні дані, дані банківських реквізитів, паролі до карток, інформація, яка знаходиться на зворотньому боці банківської картки. Все це допомагає шахраям. Також, купуючи товар онлайн, у поліції радять користуватися перевіреними сайтами, інтернет-магазинами, які працюють не один рік та мають відгуки клієнтів. Що ж до покарання кіберзлодіїв, законом воно передбачене, але розшукати шахраїв справа непроста. До 3 років обмеження волі. Якщо досить суттєві суми шахрайства у великих розмірах, тоді вже мова йде про більш суттєву відповідальність.